що ж там новенько в Instagram зірок? Мадонна! Оце так-так! Просто шокувала напередодні всю мережу своїми сексуальними знімками. Скажу я вам, досить таки відвертій білизні 62-річна американська поп-королева. А тепер мить саморефлексії, підписала співачка. Просто зірка вирішила подивитись на себе, так би мовити, зі сторони. Навіть і не знаю, як таке коментувати. У мене, якщо чесно, також шок. Але це ж Мадонна! Тепер бачу, що її 27-річному бойфренду Ахламаліку Вільямсу там явно не сумно. Оля Полякова продовжує тішити гарячими знімками в бікіні зі свого відпочинку в Єгипті прихильників і наша українська королева ночі. Так днями співачка виклала в Інстаграм ось такі фото в купальнику. Ще й розвернулась до всіх. Так-так, саме тим місцем, що ви подумали, і підписала. Ну, одним словом, поїхали. 1, 2, 3, 4. П'яте здалась занадто навіть мені. Прокоментувала Полякова. Ой, ну, Олічка, що там вже занадто ми не бачили на твоїй сторінці? Кім Кардашян. Який хороший ранок, подумають зараз усі чоловіки. Самі лише оголені дівчата. Саме так. От і 40-річна американська світська левиця скучила, я бачу, за морем і сонечком і вирішила викласти на своїй сторінці соковиті знімки в міні-бікіні з відпочинку, щоб вкотре засвітити свої пишні форми в Інстаграм. Ну як без цього? Поверніть мене назад. Ностальгічно підписала свої фото Кім. Ой, поверніть її туди, куди вона вже хоче. І бажано надовше. І можна телефон забрати, щоб не світилась у стрічці Інстаграм. Леся Нікітюк. І ще одна українська красуня не могла не похвалитись мережі своїми сексуальними знімками з відпочинку в Єгипті. Так, також в купальнику. Я не винна, друзі. Так, цього разу українська телеведуча вирішила теж потурбуватись про її підписників, чоловіків. І виклала спокусливі фото з басейну. Я так розумію, що треба трошки контенту для чоловіків. Він буде завтра. Прокоментував Нікітюк. Ой, не треба, Лисюню, ти знаєш, нам вже і сьогодні вистачило тут. Ой. Володимир Остапчук. Нарешті хоч хтось не в бікіні і не на морі. Так нещодавно популярний український телеведучий вирішив знову потролити скандальну телеведучу Олю Фреймут, яка, нагадую, останнім часом роздає поради з етикету у своєму Інстаграм. І цього разу показала, як треба правильно пити, друзі. Я серйозно. Як правильно пити? Ось так? Ні-ні. Склянка має бути під кутом не більше, ніж 45 градусів. Ось так. Як правильно пити? Ось так? Ні-ні-ні. Треба, щоб в келиху було не менш, ніж 45 градусів. Називається «А як прийшли ваші вихідні?»